Так, хорошо, у нас победило для Бога день народження капитана команды Макс. Давайте. Мир наступив і мрії збувались, да. Кілограми скинули. Тухарик. Захарич, там іменіннику скинути надо. Хорошо. Ще в нас Іван Головкін забив дебютний матч в прем'єр-лізі. Також, в принципі, подія. Присвятив батькові своєму. Так що також давайте привітаємо. Хорошо. Тренування комплекс вправ робим. Забить, давай! О! Дай, дай, дай!